Знову ескалація у Кашмірі. Індія та Пакистан поновили обстріли на лінії розмежування. У Нью-Делі стверджують, Ісламабад порушив дводенний режим тиші. Мінометні удари з пакистанської території тривали щонайменше 3 години. Індійська армія атакувала у відповідь. Наразі про загиблих або постраждалих повідомлень немає. Нагадаю, конфлікт країн загострився наприкінці лютого, коли смертник підірвав себе поряд із колоною військових Індії на підконтрольній їй території Кашміру. Через кілька днів індійська армія вдарила по території Пакистану, нібито по об'єктах терористичного угруповання. Відтоді країни перебувають у режимі військового протистояння.